Привіт усім! Нарешті здійснилась моя давня мрія отримати селфі-палку. Заказав я в розетці, пройшла мені через нову пошту, дуже швидко. Сьогодні замовив, а взавтра вона мені прийшла. Ось. Що ж, починаємо. Так, що ж у нас там всередині? О, так, якісь папірці... Є у нас гарантійний ремонт товару, сервісний центр може відмовити, гарантійні зобов'язання. Ага, гарантійний талон розеточки. Ясненько, це у нас раз. Так, тут що у нас? Товарний чек. Дуже селфі монопод з кабелем white. Біленький я собі вибрав. Ось. І що там у нас є? Оба! Нарешті! Ось така коробочка. Дивимося. Так, чуть-чуть прим'яте. Чуть-чуть, так? Але зовсім непомітно. Ух ти! Знатризуб! Україна рулить! Круто! Монопод для селфі з кабелем, да? Ну тут все по-русски. UFT.ua. Ага, український виробник чи що? Совмістимость Android і iOS вище. Добре, не будемо затримуватися. Заходимо у всередину. Розпаковуємо. Так. І що ми маємо? Все. Ось. Щастя в мілочах. Написано російськими буквами все-таки, да? Все, більш немає. Ось. Саме кріплення і паличка. Ось. Палка. Дуже, кстати, непогано. Непогано. Пластмаска міцна. Тут є регулятор. Можна підтягнути, щоб воно не болталося. Проводочок. О, можна дуже великий пристрій ставити. Планшет, наприклад, да? О, тому що проводок може бути дуже коротенький. Це тут нормальний проводочок, тоненький. На вигляд побачимо, скільки він часу продержиться. Ось. Ось такий монопод. Як він працює, всі знають прекрасно. Успіхів вам! І хорошого селфі!